Я йду. Мою вузьку стежину все круто вгору підійма. А ворог шепче без упину: не йди, вернись, бо все ж дарма. Дарма ти будеш тут трудитись, загинеш скоро в боротьбі. Покинь хоч зараз ти молитись, і все, що схочеш, дам тобі. Поглянь кругом, як гарно всюди, яка краса ускрізь царить, які щасливі там люди, і їм природа все дарить. Вони ідуть шляхом широким, де сльози й горе дивина. Не був ніхто тут одиноким, тут щастя лється аж до дна. Піди, попробуй щастя того, і Бога назавжди покинь. Не трать життя ти молодого, воно вже й так, немов полин. Покинь і ти шляхом тернистим, не до лиця ж тобі не мійти, на шлях широкий, променистий, я хочу тебе завести. Але ніщо мене не спинить. З Христом я буду завжди йти. Хоч перешкоди і зустрінуть, їм стежки в серце не знайти. Бо я йду, хоч як болючі, глибокі рани на ногах, а голки терну так колючі, і очі миються в сльозах. А у найважчі хвилини, коли знеможусь, в боротьбі до тебе, Боже, я прилину, адже спокій лише в тобі. В молитві гляну на ту гору, де ти страждав за грішний світ, і сила прийде саме впору, зітре з лиця кривавий.